своїм другом, і ми з ним виносили мертву проститутку. Так, створимо змінну. В якому віці я втратив цноту, деколи питають. Вітаю всіх, хто приєднався до нас на стрім або дивиться, слухає нас в записі. Ви на програмі «Цифровий лікнеп», і ми розмовляємо про цифрові технології. Мене звати Ілля Сафронов, і сьогодні у мене в гостях Юліан Грицевич, відомий всім під ніком Падон. Вітаю тебе, Юлік. Привіт, дякую за запрошення. От. Готовий відповідати на всі зручні і всі незручні запитання, які тільки сьогодні виникнуть. Так що... Ну, ось дивись, таке в мене перше таке питання. У нас взагалі тема «Як стати стрімером?». А питання таке перше бути «Як не стати стрімером?». Або «Кому краще не ставати стрімером?». Оце дуже це взагалі абсолютно неочікуване питання. Я такого не чекав. Я думав, зараз буде «Як ти став стрімером?». Ще щось таке. Ну так, оце цікаво. Блін, кому не слід ставати стрімерами? Взагалі, на мою думку, стрімерство і взагалі будь-який бродкастинг, тобто це може бути навіть текстовий блог, будь-який блог має вести людина, яка може щось сказати, в якої є якийсь, не знаю, багаж знань за досвід, наприклад, якийсь життєвий або ще щось, яка може з чимось, якимись своїми думками поділитися з людьми. От. Тож, напевно, виходячи з цієї позиції, то найкраще не ставати стрімерами тим, в кого ще немає якогось життєвого досвіду, хто лише починає свій шлях в житті. Ну, тобто, словом, я б сказав, школярі. Хоча, насправді, бувають винятки дуже серйозні. Наприклад, я знаю людей, які навіть в 14 років вже пишуть дуже шикарну музику, і вони можуть, як мінімум, стрімити те, як вони пишуть музику. Тобто, вчити людей написати музику або щось таке. Ну, це такий один просто приклад з багатьох, але я впевнений, що винятки завжди всюди є. От. Тому, думаю, людям, яким немає що сказати, які лише хочуть, я не знаю, слави, але не розуміють, для чого їм це і так далі, то, думаю, цим людям не варто ставати стрімерами, як мінімум. Добре. Далі таке питання. Чи складно це бути стрімером? От, ти знаєш, в мене така асоціація з тим, хто такий стрімер, це як маршрутчик. Тобто, передати гроші, так, зараз передам гроші, він веде, дивиться на салон, дивиться на дорогу, і йому постійно треба контролювати, якби, ну, як стрімер, йому потрібно і в чат дивитись, і в гру грати, або не в гру. От, наприклад, я би дивився твій стрім минулий, де ти грав в Euro Truck Simulator, і ти кажеш, ну, все, не можу вести, типу, і читати, і вести, тобто все, зупиняюсь, типу, треба щось робити, треба щось налаштовувати, тобто от як, це складно дійсно, чи ні? Так, просто знову ж таки, якщо говорити про ігровий стрімінг, то так, там бувають, я б сказав так, що ігри бувають декількох типів, є онлайн-ігри, є сюжетні ігри, ну, а бувають ось такі от ігри, як Euro Truck, наприклад, які, ну, я їх називаю просто залипательними такими іграми, де ти просто сидиш, відпочиваєш, твоя душа релаксує, і що ще робити? Можна в той час якраз почитати чатик, але проблема в тому, що і в Euro Truck теж деколи бувають ситуації, коли по дорозі може з'явитися якийсь неадекват, і можна влетіти в якийсь стовп або ще щось таке. Тому, знову ж таки, ну, треба пильнувати за дорогою і пильнувати і за чатом. На рахунок того, чи складно, знову ж таки, все залежить від того, як себе стрімер сам позиціонує. Бо є багато стрімерів, які насправді, ну, знову ж таки, якщо брати інший тип ігор, наприклад, якийсь змагальницький, кіберспорт, допустимо, то вони взагалі на чат майже не звертають уваги, тому що їхня основна мета – це показати свій суперкрутий скіл. Тобто, як вони круто грають, і вже в перервах між матчами вони можуть поспілкуватися зі своїми глядачами. Все залежить лише від самого стрімера, наскільки він розпорошує свою концентрацію на декілька речей одночасно, наскільки він це може робити насправді, і наскільки його стрім цього і потребує. Тому що, знову ж таки, на всяких кіберспортивних змаганнях то це не настільки необхідна річ, щоб людина читала чат і відповідала. В моєму ж випадку, то так, треба трошки... Я взагалі для чого веду всі свої стріми? Мої трансляції
це більше якийсь сеанс психотерапії для самого себе, типу, для того, щоб я міг поспілкуватися з людьми, тому що мені бракує трошки спілкування. І, ну, якби, в реальному житті в мене є, звісно, друзі і всяке таке, але іноді пограти гру хочеться з кимось і показати свої враження іншим людям і з ними поговорити і обговорити. Наприклад, в грі щось терміново сталося таке цікаве, ну, там, не знаю, щось там вибухнуло і тощо там, або там якийсь сюжетний поворот. І ти такий, вау! І ти зразу хочеш поділитися з цим, цим зі своїми глядачами і подивитися на їхню реакцію. І дуже часто буває таке, що люди розділяються своїми думками. Хтось за те, що сталося на екрані, хтось проти, і ми починаємо з ними дискутувати тощо. Ну, коротше, це круто, тому що це спілкування. Я, власне, для Деніс, заради цього 10, і привіт. Стрімлю, тому що мені найбільше цікаво це якась взаємодія і спілкування з глядачами. Ага. От. Ага. Чи складно? Було таке питання, я щось забув, яке питання просто. Так ось, чи складно? Думаю, що певні труднощі є, треба спочатку звикнути до цього, бо я не одразу зміг так само пильнувати за чатом. Я пам'ятаю, що перші мої стріми, які відбувалися ще в 14-13 роках, я робив таким чином. Ну, по-перше, в мене тоді був один монітор, і дуже складно було розділити чат і гру, тому в мене на екрані була лише гра. І я казав, так, чуваки, я знаю, що ви там щось, мабуть, пишете, я через півгодини глянув коментарі. І я грав півгодини, потім читав 15 хвилин чат. Знов півгодини грав і 15 хвилин читав чат. Ну, а потім вже прикупив другий монітор, на який виводив чат, і намагався косити отак от. Граєш і косиш оком одним туди-сюди. Ну, але. З часом призвичаєшся. Я думаю, що це питання досвіду і питання ну, реально якогось набутого вже навику. Ну, так що, наприклад, знаєш, кожен зможе це. Наживають якісь професії складними, а якісь простими. Наприклад, там, мести вулицю легко. А от, наприклад, ти ж працюєш і розробником в тому числі. І так, розробникам так кажуть, що працювати складно. І от як ти порівнюєш з точки зору от, програміст і стрімер? Тобто, от рівень складності, як порівняти, якщо коротко? Ну, однозначно програмістом складніше працювати. Знову ж таки, все залежить насправді, яким це програмістом працювати. Є програмісти, які лише на саппорті працюють, і вони роблять, ну, реально, буквально якісь пару правочок за тиждень собі, і решта часу сидять і байдики б'ють. Таке буває. Ось, а є програмісти, от, наприклад, як в мене вчора була ситуація, мені шеф зранку написав, так, все, вставай. І ти до четвертої, ой, до другої години маєш вивчити нову мову програмування і по ній написати уже код. Я такий, якого хріна? Я не хочу. Коротше, дуже складно, це коли тобі реально отак от весь час навішують все більше і більше завдань і термінові дедлайни. І по тому, в чому ти ніколи в житті не мав ніякого досвіду. Зі стрімінгом трошечки інакше, тому що це, по суті, майже весь досвід майже один той самий, тобто по факту це грати гру, спілкуватися. Дві дії максимум, ну там третя дія, не знаю, там інтерактиви якісь влаштовувати, допустимо. Ось. А в програмуванні кожен день майже щось нове, і треба вчити. Тому різниця кардинальна, на мою думку. Добре. Нам там, до речі, щось задонатили і сказали привіт. Ну, файно. Да. Тоді привіт всім, хто донатить. До речі, радий, що є люди, які теж підтримують і твій канал. Це дуже круто. Добре. І тут будуть питання з чату, я буду одразу задавати їх, передавати, щоб вони не втрачались. Тут питають, яких ти знаєш українських стрімерів? Ой, та насправді по факту, знову ж таки, що значить знаєш? Очно, тобто, ну, з ними знайомий в плані тому, що з ними спілкувався, з ними взаємодіяв якось, то не дуже багато, а так то заочно, насправді, знаю майже про всіх, тому що на Твічі зараз дійсно дуже круто зробили, що появилася оця вкладка пошуку по мові трансляції. Раніше цього не було, ще рік тому. І раніше було дуже складно відслідковувати і знайти нових стрімерів україномовних. А зараз взагалі до цього проблем ніяких немає. Натискаєш в фільтрі просто Ukrainian і все. За 3 секунди маєш список всіх, хто зараз стрімить українською, і дуже-дуже класно. А так то особисто знаю, напевно, ну, людей 20.
час від часу пересікаємося, час від часу спілкуємося, всі ділимося між собою якимось досвідом. От недавно була ситуація, що один зі стрімерів, Oldboy, він знайшов спосіб, як взаємодіяти з Twitch-балами. Є така штучка на Твічі, яка дозволяє там, наприклад, різні замовлення робити, наприклад, там підсвічувати свої повідомлення тощо. І він знайшов, яким чином можна виводити якісь повідомлення або звукові ефекти на стрім. От я в нього це допитався, він мені поділився своєю інформацією. Плюс він в мене так само щось випитував, я йому ділився. От ми між собою взаємодіємо, ми між собою ділимося якимись секретиками. Так що думаю, варто всіх знати. Добре. Питають в чаті, скільки років ти на Ютубі і на Твічі? На Твічі я зареєстрований з травня 2012 року, але, здається, в березні 2013 мене забанили на рік. Тому що та, тоді, коротше, була така ситуація, що я не пам'ятаю, що це 13-й рік чи який, була ситуація, що вийшла бета гри Elder Scrolls Online. Анонімус 10, привіт, якщо можна питання до Юліана. Які є типові помилки стрімерів початківців і що тебе особисто бісить у стрімерів? Транслювати. Ну і я не очікував насправді, що мою трансляцію Деніш 25, скільки треба коштів на все для стрімінгу? Банально транслюю закритий контент, але ось так от сталося. На Ютубі я з 2010 року веду взагалі яку-небудь діяльність, а конкретно свій основний канал я почав, здається, з квітня 2012-го. Ось, а на Твічі, можна сказати, в 14-му, напевно, я повернувся після того бану. Ось. Тут ще закинули донат і спитали два питання, які є помилки стрімерів, скільки треба коштів, щоб стрімити, але ці питання є заплановані по ходу інтерв'ю, і я їх задам по ходу. Окей, добре. І давай зараз перейдемо до запланованого питання, а потім знову до чату. Я ще бачу, що в чаті пишуть, щоб трошки знизити звук донатів, бо не чути в той момент людей. От. Так, звісно, зараз цим займемось. Ігор, 50, привіт, легкого стріму посмішка. Ой, бачу, ще здається, щось прислали. Так, так. Зараз, ну, я зараз тобі задам питання, а потім переключусь на налаштування. От дві позиції: блогер і стрімер. Тобто спочатку ти був блогером, а зараз ти і блогер, і стрімер. От порівняй ці дві ролі. В якій тобі більш комфортно? Чим вони відрізняються взагалі от по тій енергетиці, які ти вкладуєш часу, який ти витрачаєш, і що ти отримуєш, ну там, скільки ти грошей отримуєш за блогерство, за стрімерство, от як ти кажеш, от це для душі там, а це для грошей, або вони рівні по собі, тобто як ти їх порівняєш? Ну, я зрозумів. В першу чергу порівнювати ці речі дуже складно, але можна. Блогінг, як такий, він цікавий самим, власне, процесом. Це ти придумуєш завжди якийсь сценарій, придумуєш, що ти хочеш зараз зробити, далі йде ця реалізація, підключаєш своїх друзів, якщо в тебе вони є, вже далі, ну, коротше, це дуже-дуже-дуже-дуже прям творчий процес, і реально знімати відео для Ютубу це набагато цікавіше в тому плані, що ти відчуваєш, що ти можеш покреативити, ти відчуваєш, що тобі це... Ти щось придумав, і ти думаєш, блін, як же ж на це зреагує в результаті аудиторія. І це дуже класно. Але є проблема, що блогінг україномовний в геймінг-сегменті приносить дуже-дуже мало грошей конкретно. І в результаті виходить так, що часозатратно це дуже сильно. На одне відео може піти 20 годин спокійно. Таке маленьке відео, яке буде тривати 10 хвилин. От, а принесе воно і мало переглядів, і мало якоїсь... матеріальної складової, скажімо. Але от в порівнянні з цим стрімінг набагато відрізняється, бо в стрімінг це майже немає якогось такого, що ти наперед продумуєш якийсь сценарій, немає, що ти... Ну, тобто, на мою думку, стрімінг це менший рівень креативу, хоча, дивлячись, які стріми, я намагаюся все одно розважати свою аудиторію, як тільки можу. От, але, на мою думку, все одно це не той рівень мистецтва, скажімо так. Якщо вже брати це якусь таку дуже глибоко і порівнювати з чимось таким
високими цінностями, то це менш схоже на мистецтво. Ось. Але водночас стрімінг приносить більше коштів, і це якось несправедливо, тому що хотілося б насправді, щоб коли ти придумав якесь класне цікаве відео, щоб це також затрати твого часу приносили якусь винагороду. От, і в результаті таким чином, на жаль, виходить, що ти менше змотивований робити цікаві відео, ніж сидіти і просто бавитися якісь ігри на стрімах. Це сумно, але таке воно, на жаль, життя. Ось. І говорячи про суми, то за 10 років на Ютубі, я от недавно дивився, то в мене вийшло $408 за всі роки. Це не дуже багато, я б сказав. А за стрімінг, це я з 2016 року підключив до надсистеми. От за стрімінг за весь цей час, я подивився, у мене накапало 170 тисяч гривень. Це образно, якщо поділити, виходить по 3,5 тисячі гривень в місяць. Ну, тобто більше, ніж за влогінг, там однозначно. Ну, в 10 разів мінімум більше, ніж за блогінг, чи навіть більше, ніж в 10. Я з математикою не фанат. Тут попереджують в чаті, не бреши нам. 407. Добре, бачу. Ну, я просто недавно якраз робив таке відео і показував на екрані, скільки там було грошей. От. Тому ще пам'ятаю. Ну так, по пам'яті. 408, 407, $1 різниці, вибачте, що я помилився. Добре. Наступне питання. Як почати стрімити, щоб не кинути стріми після першого стріму? Бо буває так, що людина починає стрімити, там ноль глядачів і капут. Все, ну, типа, все, ніхто не прийде, там всіх друзів запросив, всі друзі козли, не прийшли, типа, у них нема часу, ну все, типа, не буду стрімити. І людина, типа, каже, ну, не моє. Ну, блін, ніколи не буває такого, що в тебе одразу появляється вся аудиторія. У мене так само такого не було. У мене, ну, якщо вже порівнювати зі стрімами, то окей, перші стріми в мене були орієнтовно, думаю, 30 глядачів. Ну, але це, власне, тому, що в мене вже була набута аудиторія на YouTube-каналі. Але давайте вернемося до YouTube-каналу. Перші відео в мене також не набирали там по 1000 переглядів чи щось таке. У мене набирали, насправді, вони по 10-20 переглядів. І я не закинув цього, власне, тому що мені було цікаво далі просто робити це. В першу чергу, це, ну, самомотивація якась. Я би сказав, ну, більше на мазохізм схоже, звісно, коли ти робиш щось, що не приносить тобі ніякого профіту, але все-таки я це робив, бо мені було цікаво в першу чергу. Тому я експериментував, робив. І з часом, аж за рік, у мене вже виросло переглядів з 30 переглядів до, наприклад, до 400. І це дуже файно. Це показало, що якщо працювати над собою, воно приносить все-таки з часом нових глядачів. І це класно. Так само я би сказав і про стрімінг. Якщо враховувати, що колись в мене було 30 глядачів, то вже через рік у мене було близько там 100 глядачів на Ютубі. Я суто по Ютубу говорю про стріми. Тому що я вже пізніше перейшов конкретно на Twitch. От. І ти бачиш так само, що вони з часом приходять. Дуже важливо, насправді, це якщо тебе підтримують і інші люди. Наприклад, у себе на своїх стрімах я дуже часто роблю якісь рейди на чужих стрімерів. От я бачу, що хтось класно грає або ще щось таке, мені подобається ця людина. І я в кінці своєї трансляції, ну, щоб мої глядачі мали що робити, якщо вони не хочуть ще спати, я перекидую їх всіх автоматично на наступного стрімера, і частина з них підписується. Ось. І якщо б всі так от взаємодіяли між собою і перекидували аудиторію від себе до інших, рекомендували, по суті, інших стрімерів, то дуже-дуже швидко можна було би розвинутись. Тому щодо питання, як не закинути, по-перше, треба робити якісно, зразу якісно, сходу, намагатися робити максимально якісно, і тоді інші люди, інші стрімери, допустимо, навіть, можуть тебе запримітити, побачити, що ти цікавий стрімер, і можуть тобі свою аудиторію трішечки перекинути. Ну, або, знову ж таки, так як зараз усі україномовні стрімери рекомендуються самим Твічом, то думаю, так само, якщо ти робиш якісний контент, то тебе легко можна знайти, і на тебе багато людей можуть підписатися. Це дуже круто. Тут пишуть, головне, ти їх рейдиш, а вони тебе ні.
Так, я в курсі, я в курсі. Ну, що поробиш? Не всі ще привчилися до цієї, скажімо так, не знаю, традиції. Деякі, насправді, стрімери також вже навчилися рейдити, і, ну, це круто, але є деякі, які отримують рейди, але взамін нічого дати не хочуть. Ну, таке буває, просто не всі люди готові, скажімо так, ділитися. Є люди, я знаю, що які бояться втратити свою аудиторію, і трошечки сумно, але що поробиш? Аудиторію в будь-якому випадку втратиш. Не буває такого, що якась одна людина тебе буде дивитися вічно. Не буває взагалі, абсолютно. Як мінімум, так як це одноманітний майже контент, ну, тобто, як одноманітний, це завжди ігри, по факту. Тобто, це завжди стріми, завжди розмови, тощо. І людям з часом це банально приїдається, і вони шукають чогось нового. Тому очевидно, що з часом всі будуть шукати собі якихось інших розваг. Це нормально, це абсолютно добре, тому не хочуть стрімери ділитися, я їх розумію, але ділитися треба своєю аудиторією. Добре, а бувало так, що замовляють рекламу під час твого стріму? Як ти відносишся до, ну, наприклад, реклами інших стрімів під час твого стріму? Замовляють рекламу? Такого прям не було, щоб хтось зайшов і каже, о, я замовляю рекламу свого каналу. Але в чаті бувало такі речі, тобто, коли якісь підписники іншого стрімера приходили і казали, о, дивіться, в нас там в іншого стрімера прямо зараз є стрім. Оце трошки по-мудацьки, насправді, звучить, тому що зараз конкретно в цю секунду йде моя трансляція. От, я залюбки потім на той стрім вам перекину всіх своїх глядачів після свого, але прямо під час свого стріму це не найкращий варіант комунікації. Тобто приходити і зразу в ту ж секунду переганяти аудиторію. Прямо спочатку того аудиторія стріму. Має перетек... Прошу? Ну, прямо в тебе починається стрім і приходить, каже... Ну, так, ну... Ні, ну це погано. Це не найкращий метод. А от вже в кінці стріму, коли наш стрім закінчується, тоді вже треба, ну, можна спокійно, наприклад, пропонувати навіть. Дуже часто таке роблять. О, Юлік, давай зараз зарейдимо когось там, от, такий-то зараз ще стрімить. От, я переглядаю, якщо мені подобається цей канал, то я людей туди пересилаю. Угу. Ось. Добре. Ну, давай поспілкуємось про техніку. Яка взагалі необхідна техніка для стрімів? От, по-перше, давай спочатку, який комп потрібен, а потім вже... Ну, дивлячись, насправді, який це буде стрім. Насправді, якщо це розмовний просто стрім, то комп'ютер навіть не потрібен. Буквально якийсь там телефон спокійно може взяти, встановити додаток з Твіча, і на додатку з Твіча вже є можливість стрімити прямо з телефону. І це дуже круто, насправді. Бо раніше... ще в 2012-му, коли ми тільки починали це все робити, стрімити телефони явно ще не вміли. Тоді навіть і телефонів, ну, смартфони вже були, але це були максимум там Galaxy S2, якісь, які не були по продуктивності навіть наближено такими потужними, як сьогоднішні телефони. Ось, і зараз це дуже круто. Тобто стрімити, якщо це не ігровий стрім, а просто якась трансляція чогось живого, наприклад, просто спілкування, вам достатньо навіть самого телефона. Але якщо це потрібно дійсно ігровий стрім, тут уже треба заморочитися. Тому що декодування самого потоку дуже, ну, затратне по продуктивності. І з цим можуть справлятися не всі навіть процесори, не всі відеокарти, дивлячись, чим кодувати. Тому, якщо іде вже мова про стрімінг, то мінімальний, я б сказав, поріг – це якийсь i5 процесор, ну, якщо з Intel брати, якщо кодувати саме процесором. i5 процесори, наскільки я знаю, коштують в межах від 5 до 10 тисяч, це не так... в принципі дорого, хоча насправді і не дуже дешево. Або можна інакший спосіб зробити це кодувати відеокартою. І в такому випадку відеокарту треба мати, яка має в собі вбудоване ядро для декодування. Зазвичай це зараз NVIDIA-вські відеокарти, і це 1660 Ti, мінімальна, здається, найменша модель, найдешевша модель, яка підтримує таку штуку, або ж 2050 чи 2060, щось таке. Ну, тобто, відеокарта теж, в принципі, в межах 10 тисяч гривень. Ось, якщо є або такий процесор, або така відеокарта, то це вже можливість стрімити як мінімум. Так, я тут налаштовував чат, а то виявилося, що тут затримка стояла. Може так і гарно, що вона стояла, бо зараз доведеться відслідковувати більш.
більш детально. Добре. Так, повернемось до питання. Про компу ми прийшли. Відеокарта. Тут, так, який мікрофон потрібен? Або який ти рекомендуєш мікрофон? Звісно, що можна взяти будь-який, але, ну... Ну, можна сказати, будь-який, насправді, але я би рекомендував хоча б якийсь BM-800. Тобто це має бути конденсорний мікрофон. Взагалі бажано, щоб це був... Чим якісніший мікрофон, тим краще. Але BM-800, він чим хороший, це тим, що він коштує дуже дешево. Він в межах 600 гривень, здається, коштує. До нього треба тільки докупити звукову карту, і все, він буде вже звучати... Ну, якщо вміти його правильно обробити і гарно з ним працювати, він буде звучати дуже якісно. Якщо ж брати зразу USB мікрофонів, а не з мікрофонів, які потребують ще звукової карти, то є дуже багато насправді виборів. Є Samsung U1, здається, один з таких стартових рівнів, я б сказав. Його можна придбати, здається, 1500 гривень чи 1200. Ну, в таких межах. Це один з найдешевших, який є якраз по USB. Але якість у нього, ну, не буде на найвищому рівні, але все одно буде вже дотягувати хоча б. Але я би рекомендував навіть націлитися на щось краще. І перший мій такий конденсорний мікрофон – це був Audio-Technica AT2020 USB. Я тоді її купив з Америки, з eBay, в 2013 році за... дві свої стипендії, здається. Тоді він коштував, ну, дуже маленькі гроші. Насправді там було щось 1200 гривень, типу, на той час. Але тоді курс долара був інакший. Тоді було 8 гривень за долар. Тому зараз він, напевно, коштує, ну, 4 тисячі, думаю. Мабуть, так. Ось. Але якщо вже націлюватись, то дійсно, я думаю, що це один з найкращих мікрофонів, які в межах 150 доларів можна купити, і які не потребують ніякої додаткової аудіотехніки, там ніяких звукових карт тощо. Тобто його банально включив, і він вже працює. І дуже якісно працює. Це дуже класний мікрофон. Дуже рекомендую. Я з ним прострімив з 2013 по 2019. Так що, ну, коротше, найкращий мікрофон, який в мене був на той час. Добре. Зараз просто, щоб не переривати це питання про техніку, я не буду передавати питання з чату, буду їх записувати, а потім вже передавати їх тобі. Бо потім я хочу викласти це все в записі, якщо будуть перервані питання, буде дуже складно потім відслідковувати глядачу. Далі про камеру. Яка потрібна камера, яку ти рекомендуєш? Ой, насправді рекомендації по камерах... Не завжди обов'язково взагалі мати камеру, насправді. Є дуже багато стрімерів, які стрімлять без камери, і достатньо просто мати якісний звук. Звук – це, напевно, найважливіша складова. Але якщо брати камери, перша моя камера, якою я робив стріми, це була Logitech C290, здається, чи 270, і зараз я гляну, але, скоріш за все, 270, напевно. Ось, і вона коштує прям, так, 270. Вона коштує дуже дешево, 1100 гривень, ось я бачу. І передає якість зображення, ну, гарну, дуже гарну. Тобто достатньо для того, щоб показати своє лице. Дуже багато людей рекомендують Logitech C920. Я її купив навіть по цих рекомендаціях колись. І чесно, я був дуже розчарований, тому що в порівнянні з C270 різниці майже ніякої, а ціна в 4 рази вища. Тобто Logitech C920 коштує від 3 до 4 тисяч гривень, і це неадекватні гроші за цю якість. От зараз я користуюся, насправді, вже останній рік з DSLR-ку, тобто, ну, дзеркалкою користуюся, і її просто банально підключаю до свого комп'ютера через карту захоплення. Ну, але це вже прямо такий екстра рівень для тих, кому потрібна дуже якісна картинка, якщо вони вже хочуть заморочитися над таким. А от, тому достатньо, насправді, будь-якої вебки, яка може нормально, безперервно тебе показувати і відображати. Ну, тобто можна починати з камери, яка транслює 720, правильно? Так, так. І не заморачуватись, не шукати інші камери. Ну, я би так і... Ну. Тоді питання, от ти казав, можна з вебкою, що можна без камери стрімити. Оце таке питання, яким, я думаю, що багато стрімерів задаються, чи
чи потрібно з камерою, ну, з вебкою, чи без неї стрімити. І я думаю, що це ж залежить від окремих ігор і від аудиторії, тобто. Так, я думаю, що так воно є. Насправді, я впевнений, що, наприклад, з часом все одно треба купити камеру. З часом, якщо це вже стрімер, то він все одно якимось чином може назбирати собі кошти. Там, допустимо, відкладати з обідів в школі, допустимо, хай буде так, або зібрати на донатах, хай буде. От. І все одно гра з камерою, вона буде інтерактивнішою і цікавішою, тому що завжди видно твоїм глядачам твою живу реакцію на якісь там події, які відбуваються на екрані. І це круто. Ось. Але, ну, знову ж таки, не очевидно, що це не обов'язково. Головне – вміти вдало передати всі ці емоції і мікрофоном, насправді. Я пам'ятаю, що перші мої відео, вони були без камери. З камерою вони аж появилися за рік часу після того, як я почав робити весь контент. Тому весь перший рік я повністю грав без камери. І чи можливо навіть перші 2 роки, я точно не пам'ятаю. І чесно, ну, я б не сказав, що сильно кардинально хтось скаржився. Тому що головне передавати ці емоції, власне, своїм голосом. Включи камеру. Ну, таке, можливо, би бувало, але... Зараз уже, типу, ну, це трошки інші часи, так. В 2020 році дуже дивно, коли хтось стрімить без камери. Mm-hmm. Але бувають люди, які соромляться, бувають люди, які насправді це роблять своєю фішкою каналу. От є цей, як його, Brain, забув, це так і називається, Brain. Ось, то його фішка була в тому, що він анонім, і він ніколи нікому не показував, як він виглядав, і... Тобто, йому і не потрібна була камера. В нього був поставлений голос, і цього достатньо було. Кажуть, Brain Dead називається. Угу. Точно, точно, згадав. Добре. Наступне питання, ну, продовжуємо про техніку. Чи потрібен хромакей, чи ні? Знову ж таки, все залежить, насправді, від особистих преференцій. В мене є хромакей, я дуже довгий час його використовував, з 2016 до, ну, донедавна. А потім я подумав, блін, цікаво, насправді, коли є, якщо вже є дуже якісна камера, яка може дати класне боке, наприклад, або щось таке, то дуже класно буде поставити якесь освітлення, там, допустимо, задній фон, передній, там, освітлення тощо, і з класно виставленим освітленням, яке в мене не, ще не дуже класне, але можна ще добивати його, звісно. Але вже як мінімум щось трішечки, то без хромакею виглядає набагато соковитіша картиночка. Тому все залежить лише, знову ж таки, від особистих якихось уподобань користувача або стрімера. І тоді наступне питання про задній план. Як його взагалі оформити? Наскільки, ну, от я дійсно бачу, що якщо люди не використовують хромакей, то вони використовують якісь світодіодні лампи або щось придумують зробити на задньому плані. Тобто цим треба заморочитись, звісно, якщо ти не ставиш хромакей, правильно? Ну так, так. До речі, можна насправді і поставити хромакей і задній фон скачати якусь картинку з такими освітленнями і все. І буде той самий ефект. От, не знаю, якщо чесно, це вже особисте якесь вподобання кожної людини і... Кожен хвалиться чим може. Наприклад, хтось хвалиться, не знаю, там як в мене, от лампочкою. Вау, дивіться, в мене зелена лампочка є, ух ти. А хтось хвалиться, не знаю, от як в тебе там жабки, Angry Birds чи ще щось таке. Ось. А ні, це не те. Ну, неважливо. Зелені тварини. Наступне питання. Наскільки важливо правильно виставити світло і, ну, взагалі, от... Ну, якщо це буде грінскрін, то супер важливо виставити гарне світло, тому що грінскрін має більш-менш однорідно освітлюватися, тому що якщо буде в одному моменті дуже світло-зелений колір, а в іншому моменті темно-зелений колір, то забрати його дуже складно буде на обробці OBS-ом або будь-чим. Можна, але тоді будеш пропадати частина твого тіла також. Тобто бажано освітлювати хромакей рівномірно. Це найважливіше, якщо суть іде про хромакей. Якщо ж користуєшся вебкою, більшість вебок краще працюють при денному світлі. Набагато краще. Тобто при темному світлі є така штука, що всі камери скидують спеціально кількість кадрів на секунду, і таким чином вони можуть збільшити світлість, ну, саму
світлочутливість, скажімо так, самої камери. Тому дуже часто, якщо в кімнаті темно, камера починає знімати в 15 FPS. Це нормально, це дуже стандартно, насправді, стандартний підхід. І тому, якщо ви хочете знімати свої зображення в хоча б там в 30 кадрів, треба виставити як мінімум софтбокси. Софтбокси коштують 500 гривень, лампа до них 300 гривень, стійка до них 300 гривень. Сумарно один софтбокс обійдеться в, ну, вмієте рахувати, 1100 гривень. От. Так що, думаю, це такі речі, над якими треба насправді заморочитися і витратити на них декілька гривень. Тому що дійсно з гарно виставленим освітленням все стає набагато красивішим. Добре. От, наприклад, без освітлення можу. От, уже темніше, і ще раз без освітлення. Все, продовжуємо так. Добре. Ну, таке от життя. Два софтбокса і мінус світло. Добре, наступне питання про інтернет. Тобто, я знаю, що в тебе є зараз, це болюче для тебе питання. Ну, от. Є таке. Чи треба, ну, звісно, до цього складно підготуватися, який він є, інтернет такий є, але, ну, який потрібен мінімальний, скажімо так, інтернет, і що взагалі можна зробити для його покращення, я не знаю, ну, щоб тобі було комфортно стрімити. Окей, загальні рекомендації насправді є описані в інтернеті щодо інтернету, який він має бути, дивлячись, який потік буде передаватися. Якщо це стрімінг 720p 30 кадрів на секунду, то треба декодувати зображення приблизно в 2500-3500 кбпс. Це вже дуже. Кілобіт на секунду. Ось. Це означає, що інтернет має бути мінімум 4 мегабіта. Це прям дуже-дуже мінімум. Тому що має бути насправді якийсь буфер ще встановлений. Взагалі, в ідеалі, щоб інтернет був в два рази більше пропускної здатності, ніж те, скільки ти кодуєш. Наприклад, якщо ти кодуєш в 3000 кілобіт, то твій інтернет має бути хоча б 6 мегабіт. В мене такої ситуації немає. У мене лише 5 мегабіт і віддачі. І це дуже сумно. І по ідеалі я би мав стрімити 720p низької якості в 2500, щоб в мене вистачало інтернету на те, щоб там якісь задні, ну, на бекграунді щось відбувалося. Допустимо, там сейви з гри заливалися в хмару, або, допустимо, я з кимось міг спілкуватися по Діскорду або щось таке. От, але я витискаю прямо максимум, який тільки можу. Тобто в мене 5 мегабіт, я стрімлю в 4700 кілобіт, кбпс, точніше. Ось, і деколи буває таке, що мій інтернет не справляється і просто дропається весь стрім. Дуже часто буває таке, що, наприклад, я виходжу з якоїсь гри в стімі і йдуть автоматичні завантаження в хмару, і на цьому моменті мій стрім просто падає. Тому бажано, щоб твій інтернет був в два рази більший, ніж пропускна, ніж скільки, як це, ніж бітрейт, якому ти кодуєш. А самі бітрейти можна глянути в інтернеті. Ось, на сторінці в Ютубі навіть є рекомендації, які треба бітрейти на яку якість. І, скажімо так, насправді ідеально було би, якби у вас був інтернет хоча б 10 мегабіт віддачі. Це мінімум, який для комфортного життя і стрімінгу навіть в 1080p 10 мегабіт – це вже достатньо. Ось, з цим я насправді стикнувся в Польщі, коли я жив. Там дуже конкретна проблема з цим, тому що якщо в тебе 100 мегабітний інтернет, то віддача була лише 5 мегабіт. І мені довелося купувати 350-мегабітний інтернет, і там віддача була 30 мегабіт. За це я платив аж 700 гривень на місяць, але хоча б такий спосіб в мене був. У Львові в мене такої ситуації немає. Я мушу платити цей 300 гривень на місяць і отримую цей дурнуватий волівський інтернет з 5-мегабітною віддачею. Це просто якийсь зашквар. Все, що я можу сказати. Добре, переходимо до питань з чату, бо тут їх вже накопичилось багатько. Добре. Які є помилки стрімерів? Може, такі самі зашкварні, які... Я думаю, це, ну, це складне питання, це все, знову ж таки, дуже індивідуальне, але насправді, допустимо, це такий стрімінг, як в мене, тобто сюжетних ігор, і який призначений більше до спілкування з глядачами, тоді помилка найбільша – це ігнорувати сам чат. От, це перше таке.
Але, знову ж таки, це не для всіх підходить, тому що є стрімери, які кіберспортивні, кіберспортивного направлення, я б сказав, і вони, ну, для них чат — це не найважливіше. Uh-huh. От. На мою думку, найважливішою помилкою взагалі це є почати стрімити заради грошей, а не заради якихось, не знаю, не заради задоволення. Тобто, якщо людина приходить сюди в стрімінг і зразу першим, що вона для себе знаходить, це, типу, треба поставити донат-систему, так, і кожних 3 хвилини нагадувати: чуєте, задонатьте мені, ну чому ви не донатите? Ну, я виключаю стрім, все, до побачення. Оце, по-моєму, найтупіше, і яке тільки можна вигадати, і ось, це найбільша помилка. Ну і не розуміти своїх мінусів, недоліків, скажімо так. Тобто, якщо в людини поганий звук, поганий, наприклад, аудіо, і їй про це кажуть, а вона каже: ні, в мене ідеальне аудіо, ну тоді це погано. Якщо людина розуміє це і каже: так, я розумію, що в мене погане аудіо, але на даний момент моя фінансова ситуація не дозволяє мені покращити. Тому задонатьте мені. Так, тому задонатьте мені. Так, до речі, пацани, тому задонатьте. Добре. Тут питання було про кошти, але можна в цілому підвести такий кінець до цього питання про техніку і сказати там: от вам бажано мати стільки-то грошей на старті, щоб запустити. Ну, це дуже складне питання, тому що скільки грошей на старті мати, я не знаю. Я сумарно рахував, скільки вся моя техніка коштує, якою я користуюся для стрімінгу, і це вийшло 192 тисячі гривень, насправді. Угу. Але це набуто за 10 років було. Тобто це не так було, що я за секунду це все взяв і купив. Це насправді... Комп'ютер я склав за аж 3 роки. Я 3 роки на роботу ходив, відкладав зарплату і нарешті зміг собі купити цей комп'ютер. Дальше те саме з іншими приблудами, з камерами тощо. Це все збиралося дуже довгий час. Наприклад, на камеру я збирав рік. І, коротше, це все дуже складно. Але якщо мінімальний якийсь капітал, я думаю, що можна вміститися до $1000 спокійно. Тобто комп'ютер орієнтовно би коштував, думаю, $700, все решта на звук віддати. Ну і якусь дешеву веб-камеру. Можна до $1000 вміститися на стартовий капітал. Ось. Ну або лайв-стріми робити через телефон, тоді нічого не треба збирати, просто береш телефоном собі стрімиш і все. Це теж, ну чому ні, є такий формат. Є дуже багато людей, які навіть концерти свої стрімлять. Вуличні бенди, наприклад, вуличні групи, вони просто ставлять перед собою телефон і сидять, бринькають, та й все. Ну, теж, до речі, доволі цікавий контент. Питають, це далі питання з чату. Які відео стріми на Ютубі найчастіше залітають у рекомендації? Відео на Ютубі залітають переважно російськомовні в рекомендації про якусь біліберду. Це найчастіше. А от стріми дуже складно. Стріми в Ютубі взагалі вже давно не рекомендуються, тому стрімити на Ютубі – це зараз програшний варіант, на мою думку. Угу. Так, то очевидно, що найчастіше в рекомендації попадає те, що зараз на часі. Допустимо, зараз виходить через декілька днів, там, через тиждень чи два, The Last of Us 2. І очевидно, що всі люди, які будуть її транслювати, на них буде більший попит, ніж на людей, які транслюватимуть там, не знаю, Відьмак перший. Ось. Тому треба слідкувати за тими іграми, які на часі, якщо це ігровий стрімінг суто, і намагатися балансувати між тільки хайповими іграми і тим, що тобі теж подобається. Ось. Знову ж таки, я ніколи не граю ігри, які от зараз вийшли, але вона мені не цікава і не подобається. На силу себе змушувати грати щось таке, це якось тупо. Це, ну, в першу чергу я бавлюся ігри для того, щоб отримати задоволення. Тому така от думка в мене. Далі наступне питання з чату. Чи було бажання покинути стрімінг і почати працювати як нормальні люди? Я працюю як нормальна людина. А тут ще допис є. Я знаю, що він працює. Суть в тому, щоб не тратити час на медіа. Ця справа більше для душі, знову ж таки. Я мушу ходити на роботу, тому що мені потрібні гроші. Мені треба за щось жити, мені платити за квартиру тощо. Ось. Але покинути взагалі медіа-контент, тобто відео і стріми, такого бажання. Іноді, звісно, появляється, коли
Ну, суто таке з'являється зазвичай з відео, тому що на відео дуже мало віддачі, і от з відео дуже часто таке буває, що ти зробив відео, над ним парився цілий тиждень, там вірив, що це вистрілить і все таке, але воно набрало мало переглядів, і ти думаєш, блін, для чого я тратив цей час? На стрімах такої ситуації майже ніколи не буває, тому що на стрімах ти бачиш онлайн всю цю реакцію людей, тобто якщо люди є, вони є, і вони завжди тобі якийсь відгук дадуть. Тобто фідбек постійно є. Тому з відео так були такі ситуації, що я думав, блін, треба закинути. І, власне, так і було. Взагалі весь 19-й рік майже, ну як весь, півроку точно я не стрімив, тому що я вирішив для себе все. Я не трачу на це час, досить, типу, все, я буду тільки стрімати. От, я стрімив півроку, але потім мені реально, в мене почалася ломка, я... Ну, я розумів, що я не можу, насправді, без того, щоб робити контент. І я повернувся, знову ж таки, до того, що роблю паралельно ще відео. Я розумію, що вони не приносять мені якогось фідбеку або там переглядів тощо, але мені подобається саме цей конкретно процес. Він, я б сказав, такий, як, ну, не знаю, як наркотик трішки. Типу, сам момент створення відео дуже захопливий. І оце мені найбільше подобається. Ось, якби ще й був фідбек кінцевий, типу, це б було просто казка. От. Якби ще були гроші, то це б було магія. Але вже як є. Тому ні, стрімінг покинути ніколи не хотілося, відео покинути хотілося, але я все-таки вернувся. І я думаю, що ні, я це не закину, тому що це реально справа для душі і якийсь, ну, як бальзам для душі прям. Наступне питання з чату. Де потрібно починати стрімити? На Ютубі чи на Твічі? Я одразу... Ну, я думаю, зараз на Твічі. Я одразу від себе хотів додати, що ми розуміємо, що на Твічі зараз ну, він виграє по стрімінгу, і дійсно зараз всі більш стрімлять на Твічі, або стрімлять і на Твічі, і на Ютубі ну, в той же час, але слідкують більш за Твічом. А, наприклад, дві трансляції. Але от що, яку я ситуацію наблюдаю, що дуже мало людей знають взагалі про Твіч. І знають про Ютуб, не знають про Твіч, і от чим пов'язана ця ситуація, як ти думаєш? Так. Банально, насправді, ну, почнемо з того, що про Ютуб теж насправді не всі знали. Я на Ютубі сидів з 2010 року, але дуже багато моїх людей, друзів, вони не розуміли, про що я говорю. Я кажу, о, ви дивились відео таке? Вони, що? Типу, бо в той час, наприклад, популярно було показувати відео один одному, пересилати по блютузу і таким чином ділитися. А Ютуб, для них це було щось нове. Проблема в тому, що Ютуб став з часом популярним дуже, типу, і він популяризувався, туди навіть перейшли різні телеканали тощо, і в результаті більш ширша якась аудиторія дізналася про цю платформу. Про Twitch знає менше людей, а навіть ті, які знають, не усі провайдери українські насправді гарно виловлюють Twitch, тому що сервера Twitch в Україні немає, і найближчий сервер, наскільки я знаю, це в Варшаві до України, і... В Москві, напевно. Тобто, конкретно в Україні ні одного сервера Твіча немає, і деякі провайдери не витягують коннекту. Ось. Тому з часом, я думаю, знову ж таки, все станеться так само, як і з Ютубом. Багато людей дізнаються про цю платформу і перейдуть сюди. Але треба ще сказати про одну річ важливу. Те, що Твіч – це переважно ігрова стрімінгова платформа. А іграми не всі цікавляться. І навіть люди, які цікавляться іграми, вони не завжди хочуть дивитися чужі трансляції по іграх, тому що у них вже в цей момент період життя, скажімо так, такий, що вони вже мають родину, там, дітей тощо, і вони банально не мають часу на це все. Або інший момент – це коли вони самі хочуть побавитися якусь гру, і їм не цікаво це все. Хоча насправді на Твічі є і розділи з... трансляціями з реального життя, тобто IRL-стріми так звані. Ось. Та все ж це в першу чергу ігрова платформа, тому треба це брати до уваги, що не так багато геймерів українців у нас є. Добре. Так, наступне питання. Запитайте, будь ласка, про голос та дикцію. У мене... Я ніколи не ходив ні на які курси по дикції, ніколи не тренував голос, я не знаю. Ну, тобто, все, чим я займався, я просто говорив дуже багато років зі своєю аудиторією, і
мені здається, що, ну, якщо комусь, якщо раптом комусь здається, що в мене непогана дикція або голос, то це все-таки набулося лише з часом після багатьох-багатьох років розмови. Ось. Але я знаю, що є люди, які дійсно працюють над своїм голосом. Зі стрімерів я таких не знаю, ні одного, але це люди, які, власне, займаються озвученням різноманітного контенту, там, наприклад, серіалів, мультсеріалів тощо. Тому що я теж, насправді, кручуся в цій сфері трішки, тому що я не тільки стрімер, не тільки контент-мейкер, але і не тільки програміст, я ще й, насправді, озвучую мультсеріали і деякі серіали. Ось. Знову ж таки, на добровільній такій основі. Тому я і не готую ніяк, не, там, свій голос не треную тощо, і я не можу, на жаль, дати якоїсь інструкції в цьому, як з цим працювати. Але я думаю, що все це приходить, насправді, просто з досвідом. Говорити, говорити, говорити і говорити. Угу. Тут питають, в якій сфері девелопиш? Яка мова програмування? Конкретно зараз, останні пару років, це .NET Core, частина .NET фреймворку і на C-Sharp по факту. Програмую, але також з використанням jQuery, JavaScript, чистого, шостої ECMAScript і, ну, і банальні всякі там CSS, HTML, стандартна мова розмітки і каскадних стилів. Mm-hmm. Ось. Зараз, на днях, якраз у те, що мені вчора накинули, то треба було вчити якийсь Cypress. Коротше, щось складне. І це якийсь фреймворк, я так розумію, для автоматизації. Mm-hmm. Далі наступне питання. Як залучати нову аудиторію на український сегмент? Чи є якісь спеціальні поради? Якби ж я знав. Складне питання, насправді. Ну, думаю, можна це рішати якоюсь рекламою серед російськомовних блогерів, але, на мою думку, це дуже-дуже провальний варіант, тому що люди, які їх дивляться, вони вже, як мінімум, не та цільова аудиторія, на яку я націлений. Ось. Ну, це лише моя особиста думка. Не факт, що так воно і є. Як залучати? Ну, так як я раніше казав, між собою, між стрімерами ділитися, наприклад, рейдити один одного. Це один з варіантів, який я раніше вже називав. Я думаю, що це найбільш дієвий варіант. Далі наступне питання. Іноді буває, що граєш та занадто занурюєшся в гру та починаєш коментувати собі під ніс. Як це виправити? Чи були в тебе такі проблеми? Це нормально. Це абсолютно нормально. Якщо граєш і коментуєш собі під ніс, ну, це ж все одно, типу, дивлячись, що коментуєш під ніс. Типу, якщо коментуєш, о, курва, як мене все задовбало, тоді це трошки тупо. А якщо ти коментуєш, о, наприклад, ви помітили ось цього хлопчину, блін, це мені нагадало ту історію, коли якась сталася зі мною 5 років тому, коли я ходив в бар своїм другом, і ми з ним виносили мертву проститутку, ну, коротше. Тобто, якщо це якась цікава історія, бекграундна, тоді це може бути інтерактивно теж. Ось. Угу. Ну, не знаю, на рахунок бубоніти собі під ніс, дивлячись, що це малось на увазі. Ну, мабуть, коли людина почне говорити сама з собою і не може налаштуватись на те, щоб говорити із чатом, мабуть. Але ж по суті, стрімінг – це розмови самим з собою, але водночас із чатом, так, тому. Угу. Ну, банально тоді виправити це все можна тим, що відкриваєш чат і читаєш чат. Все. Угу. Ще наступне питання. Які аварії траплялись під час стріму? Не зовсім зрозумів, ну, що значить аварії. Ну, там, звісно, не цунамі, пожежа, а може, звісно, якісь там аварії на самому стрімі. Ну, знаєш, там, не знаю, стіл зламався під тобою. Або монітор, типа, згорів. Ну, добре, таке зрозумів. Була ситуація, що я... Взагалі, дуже найчастіша ситуація – це клавіатури в мене ламаються, тому що деколи бувають такі моменти, коли мене прям вже, я не витримую своїми нервами, ось, і можу трошки потрясти клавіатурою, покидати нею. Один раз розбив монітор випадково, коли кинув в монітор своїми навушниками, тобто просто психанув і ось так от зробив, так джик, ну, скинув їх ось таким рухом, вони полетіли і вдарили, і тріснув монітор, я такий. Клас, прекрасно. Ось. Ну і люстра, звісно, люстра, яку, коли я в VR бавився, я, ну, тобто, ти в VR, в віртуальній реальності, ти ж не знаєш, що навколо тебе твориться. І тут я замахуюся, хотів кинути гранату, а там виявилось люстра, і я розбив люстру рукою. Та й таке.
Наступне питання. Як ти відносишся до правил піча? Правила мають бути всі всюди, тому це нормальна практика. І, ну, як мінімум, треба дотримуватися. Де би не були правила, і на якій ти платформі не стрімиш, треба дотримуватися цих правил. Очевидно, що невеличкі якісь відхилення – це допустимо, скажімо так, з своєї, ну, тобто з питання своєї власної совісті. Але так, в Твіча є деякі правила, які, ну, дуже цікаві. З іншої сторони, ми живемо в такий час, який насправді потребує, щоб ми всі були більш толерантні один до одного. І це нормально, по-моєму, це дуже правильно, тому що треба любити один одного, а не хейтити один одного. Тому правила Твіча адекватні. Єдине питання, що деякі люди її неадекватно трактують. Це інше питання. Ось. Розкажи, які взагалі були, ну, може, якийсь самий такий цікавий факап під час стріму? Тобто... Ну, блін, я реально не можу... Єдине, що мені прийшло в голову щойно, це те, що мені приснилось недавно, що я стрімив в халаті, і випадково з мене впав халат. І... Але такого не було в житті. Це був сон. І мені приснилось, що от через те, що я, з мене спав халат, і я був оголений, то мене за це забанили на Твічі, тому що це одне з правил Твіча. Ось. Який був факап в реальному житті? Блін, було один раз, коли я випадково спалив, де я живу. Ну, тобто, я показав на екрані, а там була написана моя адреса. І я такий, опа. Все, я заховав, але були люди, насправді, які побачили це. Ось, тому, по-моєму, падон в халаті, це було страшніше, ніж моя адреса. Ось. Але таких якихось глобальних факапів навіть не пригадую. Ну, єдине, що це от розбиті люстри, розбиті клавіатури, то, що можна теж до цього віднести. Тут в чаті питають тебе про партнерку для Твіча. Коли отримаєш, там є якісь складності, я бачу, в тебе є, ну, ти в заголовку використовуєш, що там 45 днів без партнерки. Ну, 45 днів – це термін, який я вже очікую. Тому що коли ти подаєш на партнерську програму, ну, по-перше, щоб подати на партнерську програму, треба досягнути їхніх якихось там мінімальних умов. Це 75 людей середні онлайн. І ще якась умова. Там, здається, треба 12 стрімів на місяць зробити, і сумарно, чи 10, чи скільки там. Ні, там 10 сумарно... тисяч щось на місяць годин, і в різні дні там стрімити, щось таке. Ну, щось таке. Коротше, я вже не пам'ятаю, але я нарешті досяг цієї мінімальної їхньої планки, за яку вони просять. І коли я подавав заявку на партнерську мережу, там було написано, що заявки переважно розглядаються в межах 7 днів. Тому очікуйте за 7 днів. Ну, я пройшло 45 днів, і вже відкрився доступ ще раз подати заявку. Я ще раз подав заявку. Чекаю вже от третій день після цього. Ну, або сумарно 40, скільки там, 48 днів вже. Ой, коротше, не знаю, не думаю, що це найближчим часом станеться. Я так розумію, що це пов'язано з тим, що зараз епідемія коронавірусу, і не всі можуть сидіти, ну, тобто, не всі зараз працівники їхньої компанії працюють. Ще я знаю, що це пов'язано з тим, що для кожного регіону виділені свої модератори. Наприклад, на Америку може бути виділено там 1000 людей, а на Україну одна людина. І, можливо, цей чувак десь забухав і, не знаю, його немає. Так, або помер. Добре. Ні, ну це вже занадто. Може бути і таке. Так. Тут питають в чаті, чи робили про тебе гру, або чи пропонували щось таке, типу, зробити з твоєю участю? Було декілька ігор, та я бачу. Чи хтось робив ігри, або карти на проходження так, у них. Була карти на проходження, звісно, і в Майнкрафті, в час, коли я грав в Майнкрафт, це було давним-давно. І були три гри, здається, про мене, конкретно про мене. На каналі я їх всіх побавився, можна подивитися це. Флеппі Падон, це пародія на Флеппі Бёрдс була. Потім якось там Падон в пошуках шортів і ще якась, я не пам'ятаю. Ну, тобто це такі простенькі 2D-шні ігри. Ну, але все одно цікаво, круто, що комусь було цікаво потратити свій час, зробити гру зі мною.
ну, наприклад, з цим флепі-падоном, там, очевидно, нічого складного, там просто замінили пташку на моє лице і все. А, ну і деякі звуки додали. Uh-huh. Ось. Ну, але загалом це все одно прикольно і класно. А, ну і також в нас була ще колись така гра, як Happy Wheels, і там робили мені теж карти, але Happy Wheels минулого року закрили через те, що він був написаний, здається, на флеші, а флеш майже всі браузери тепер не підтримують. Ну, таке. А от ще хотів повернутися до питання про партнерку. Які вона дає переваги от, стосовно того, що ти її не маєш і коли ти її отримуєш? Ну, по-перше, там взагалі є список деяких речей, які вона дає, але якщо брати такі загальні, то, по-перше, вона дозволяє стандартно без партнерки твої твіч стріми зберігаються лише 2 тижні на твічі. З партнеркою вони зберігаються 2 місяці. Це в рази більше часу. За цей час можна їх завантажити, переробити, тощо, що, ну, якимось чином з ними повзаємодіяти. Це перше. Друге, це те, що відкривається набагато більша кількість слотів для кастомних смайлів від своїх, для своїх підписників платних. Стандартно зараз стається тільки 5 максимум. Я не впевнений, але здається, що 5, а для партнерів їх там або безмежно, або близько 100. Ну, все одно дуже-дуже величезна кількість. Найважливіше, що є, це завжди є транскодинг для усіх трансляцій. Тобто деколи таке буває, що на Твічі ти запускаєш трансляцію, а вона доступна лише у одній якості, допустимо, тільки 1080p, допустимо. Uh-huh. А всі інші нижчі якості недоступні, тому що на даний момент немає вільного сервера на Твічі, який міг би, ну, зайнятися обробкою всіх інших якостей. І тому люди, в яких повільний інтернет, вони не можуть дивити твою трансляцію, тому що в них банально відвалюється, в них не стягує. А для партнерів завжди є виділений окремий сервер, який буде транскодити, і все буде окей. Тобто з такими проблемами вже не будеш стикатися. Ну і найважливіше – це питання, напевно, грошей, очевидно, як всіх цікавить. Це зараз без партнерки, якщо в тебе є афіліат-програма, то ти можеш отримувати кошти від Твіча з розподілом 50 на 50, але всі комісійні і всі податки і іншу фігню ти платиш. І в результаті виходить, що з 5-доларової підписки ти отримуєш лише 1 долар 80 центів. І це дуже мало, по-моєму. Ось. Якщо будеш мати партнерку, то цей рейтинг може змінитися з 50 на 50 на, наприклад, 60 на 40, плюс всі податки і всі оплати додаткові, всі оплачуються по стороні Твіча. І це вже дуже круто. Тобто з 5 доларів ти будеш отримувати вже хоча б 3. Тобто це, ну, вже явно краща ситуація. Добре. Наступне питання про програми. Які ти використовуєш програми, які ти знаєш, ну, альтернативи, наприклад, щоб ти рекомендував? Я знаю, що є Streamlabs OBS, а я, наприклад, користуюсь Twitch Studio. І що ти можеш про програми? Навіть не чув ніколи про жодний Twitch Studio. Я користуюся OBS Studio, стандартний перший, ну, тобто, найстандартніший OBS, який тільки існує, він мені найбільше підходить, він найменше садить систему, на мою думку, найідеальніший варіант. Паралельно до нього я прикрутив, ну, раніше, коли користувався іншим мікрофоном, я паралельно встановив віртуальний аудіокабель, це програмка, яка коштує щось там $10, і до неї ще докрутив, ну, тобто, через цей віртуальний аудіокабель я підключав свій мікрофон існуючий, і його обробляв на люту через Adobe Audition. Тобто накидував зразу туди компресорів, накидував туди зразу обробку еквалайзера, нормалізатори тощо. Ну, тобто все, що треба тільки зробити зі звуком, я це все робив через таку от хімічну, магічну зв'язку. Це дуже-дуже-дуже було складно, але воно того варто було, тому що звук був завжди ідеально, дуже класний такий, шикарний. Ось, тому рекомендації, якими я користуюся, наприклад, для чату, я користуюся Rutoni Chat, тому що він має там багато всяких фішечок теж потрібних для стрімера. От, Streamlabs, користуюсь їхнім додатком, який показує сповіщення мені, хто на мене підписався, який донат, там щось таке, отакі банальні речі. Ось. І макродеком я користуюся, це цікава штука, якою можна запускати будь-які мелодії в себе на трансляції через свій телефон. Тобто є альтернатива, це купити справжній стрімдек, він коштує $300, здається.
це не малі гроші, або альтернатива у себе безкоштовна програмка, яка називається MacroDeck. Ось це всі програми, якими я користувався і користуюся, здається, досі для самих стрімів. Немало насправді, тому що нагружає воно систему серйозно, але зараз для звуку я вже не користуюся Audition, тому як мінімум трошечки зберігаю свої продуктивні системи. А скажи, Василі, які ти використовуєш плагіни, ну, ще додатково? Наприклад, які, ну, від самого Твіча, або плагіни, пов'язані з донатами, ну, взагалі, які ще віджити додаткові ти встановлюєш? По-моєму, в мене лише стоять віджити від Donatello і напевно, Дяка. Здається, я більше нічого не користуюся. Раніше я ще ставив Stream Elements, в них був, в них є цікаві віджити на замовлення музики, але воно насправді напрягало трішки садило систему, і тому я від нього відмовився. Також в тому ж самому Stream Elements був цікавий віджит зі смайликами. Коли хтось писав смайлик в чаті, то смайлики літали по всьому екрану, але це теж дуже сильно садило продуктивність, і я від цього теж відмовився. Тобто я намагаюся мінімізувати всю цю систему і все робити через одну систему, через Donatello поки що. Тут питають в чаті, які в тебе спогади про Sony Vegas Pro? Хороші, крім тих моментів, коли вони вилітали. Sony Vegas я користуюся досі, насправді, для озвучок мультсеріалів, але обробку самого звуку я вже виконую в іншій програмі. Тому що Sony Vegas зручно записує звук, але незручно ним монтувати і незручно ним вже обробляти звук. Ось. А так, то я в 2012 році перейшов на Прем'єр, і все, з того часу я з Прем'єру не злажу. Прем'єр набагато зручніший. Ну, тобто, спочатку він, звісно, виглядає дуже страшно і незрозуміло, що це за програма, але буквально за місяць часу можна призвичаєтися і вже розумієш, що це набагато потужніша система і набагато все красивіше і якісніше зроблено. Тому Sony Vegas має свої недоліки. Sony Vegas вилітає часто кодек, і це не найкраща програма для монтажу, на мою думку. Добре, наступне питання про донати. Взагалі, от, наприклад, я хочу стати твоїм донором або там патроном, не знаю. Тобто, да? Як мені це краще зробити? От як ти говориш, там в одному місці беруть комісію, в іншому ні. От як тобі було б зручніше, щоб люди ставали твоїми донорами? Донатуючими. Я не знаю, як я зрозумів. Ну, я трошки розділяю ніби систему донатів і систему підписок на, між собою, тому що донат – це одноразова якась пожертва. От, наприклад, хтось взяв, закинув тобі там, або там, ну, скільки разів хоче, закидує, стільки закидує. Тобто це все залежить лише від самої людини. Наприклад, якщо вона думає, що твій контент їй подобається, і в конкретний момент ти заслужив якусь винагороду, вона тобі кидає. Це нормально. Ось, щодо Патреону і щодо підписок на Твічі. Це системи вже підписки, щомісячної підписки. І це трошки інакше, на мою думку, тому що це коли ти не хочеш ходити на стріми, або там не можеш ходити на стріми, але все одно розумієш, наприклад, що ця людина тобі подобається, і тобі імпонує її ідея загальна, що ось він розвиває україномовний сегмент, там Твіча, допустимо, або там на Ютубі, і тобі хочеться якось приєднатися до того, щоб всієї людини було можливість собі купити, наприклад, нову техніку якусь, або щось інше. От, наприклад, Patreon я використовую суто для того, щоб, ну, якби давати собі мотивацію робити відео, тобто якусь фінансову мотивацію робити відео. Тобто Patreon для мене, якби тільки конкретно для себе, я зробив для людей, які хочуть бачити більше відео на моєму каналі. А підписка на Твічі, вона дає ще додаткові бонуси, типу смайлики на моєму каналі, і там в два рази набираються швидше твіч-бали. Тобто в цьому теж є свій сенс, тому що це для людей, яким не цікаві мої відео, але яким цікаво взаємодіяти більше з моїм твіч-каналом, з моїми стрімами. І кому цікавіше швидше набирати бали, кому цікавіше отримати доступи до смайликів, тощо, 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 тощо. Ось. Тому власне, і я не закриваю, наприклад, підписку на твічі,
тобто, відкривши Patreon, я не закриваю підписку на Twitch, хоча насправді Twitch підписка приносить набагато менше грошей. Ну, так як казав, що там 50 на 50. Але все одно люди, які там підписуються, вони отримують свої твічовські бонуси, які я не можу запрограмувати, щоб вони Public отримували, щоб вони на мене підписувалися. 25, чому всі питають про що? Тому що ці вже бонуси видає напряму Twitch. Тут прийшов донат і питання, чому всі питають про шорти? Тому що шорти — це такий мій, як це сказати, символ мого каналу, насправді. Ось, і це древня, давня історія, насправді, теж. Колись, коротше, якось, ну, тобто, блін, я навіть не знаю, як це все почалося, але почалося це, напевно, з моїх відео, бо я раніше дуже часто сидів, ну, тобто, верх в мене гарний, там, всяке таке, я завжди готувався, але внизу я сидів собі в своїх шортах. І зазвичай я сидів в одних і тих самих шортах завжди. І було одне відео, де я пообіцяв себе поцілувати в сраку, якщо я нарешті пройду цю гру. І я все-таки пройшов, і я вирішив, як це все гарно зробити. Я змонтував відео, де я стою і підповзаю до себе ззаду, і цілую себе вже в свою сраку. Ну, це по-дебільному звучить, але це хоча б було смішно. І на цьому відео якраз видно мої оці шорти. І далі на одному зі стрімів якось так сталося, що я сидів і натягнув шорти собі на голову. І з цього почали робити різні картинки, що от там якийсь там рік заснування інтернету, люди думали, що буде інтернет створений буде для того, щоб заходити в найвіддаленіші куточки світу, дізнаватися найбільшу, не знаю, найкращі знання в світі і так далі. Але в реальність така, що падон сидить з шортами на голові. От таке от. От. Тому шорти в результаті стали якимось таким одним з мемів, одним з приколів на моєму каналі. І більше навіть символом на моєму каналі. І в результаті ми вирішили, що всіх моїх підписників на Твічі ми будемо називати шортоносці. Тому що, а чому би і ні? Шорти — це круто насправді. І насправді є один підписник, Модест, який ми час від часу влаштовуємо зустрічі наших оцих шортоносців. І він завжди на всі зустрічі, навіть посеред зими, в лютому місяці приходить в шортах завжди. І я просто в шоці з цього. Тут питають в чаті, чи ти зараз в шортах? Ні, зараз ні, тому що в нас літо почалось таке холодне, що це капець. Тому поки що я в штанах. Так, це локальний мем, як пишуть в коментарях, я погоджуюсь, це більше як локальний мем. Ну і це круто, якщо є на своєму каналі якісь локальні меми, це дуже-дуже класно. Mm-hmm. Таких мемів у нас вже багато було. Це пропущені двері, наприклад, або там чучело сови, або ще щось таке. Ну, коротше, є свої прикольчики, і ми з цього сміємося. І це круто, тому що таким чином ми можемо поєднати один одного якимись спільними спогадами, і виходить так, ніби ми всі друзі. І реально тоді вже виглядає так, як я й казав на початку цієї трансляції, що стріми, вони більше як, ну, як можливість поспілкуватися, познайомитися з людьми і більше з ними зблизитися. Тому я вважаю, що стріми в мене на каналі — це ніби якісь трансляції зі своїми друзями. І от ми плавно переходимо до питання, яке було заплановано. Як сформувати ком'юніті? Якби ж я знав, воно само формується. Просто треба бути щирим. На мою думку, в першу чергу, треба бути щирим самим собою і своїми глядачами. І якщо є якісь, ну, веселі моменти, просто з ними завжди їх обговорювати і розділяти з ними. В результаті люди самі до тебе підтягнуться. Я думаю, що таким чином якраз і утвориться ком'юніті. Ну, взагалі, розкажи про свої такі приклади, як ти підтримуєшся ком'юніті. Ти кажеш, що у вас є зустрічі. Ще які, ну, скажімо так, які прийоми комунікації ти використовуєш із ком'юніті, щоб його підтримувати і примножувати? Ну, по-перше, у нас є Discord-сервер, на якому ми всі спілкуємося, і я знаю, багато є Discord-серверів, де є власник, який ніколи там на сервері не появляється. Це дуже тупо, на мою думку. В себе я теж не часто появляюся, але в силу того, що у мене робота, насправді, але намагаюся завжди там появлятися. Ось. Але це не основне. На мою думку, варто бути завжди чесним зі своєю аудиторією і намагатися якось з ними комунікувати в плані того, що в чаті весь час відповідати. Тобто, зазвичай, коли мене щось питають в чаті, я ніколи там не тименю, я говорю, як є.
навіть якщо якісь дивні питання можуть задати, там, не знаю, там, скільки я заробляю там на Твічі, я всім розказую. Боже, мені це не впадло розказати. Це не страшно там. Або в якому віці я втратив цноту, деколи питають, думаю, на що вам це знати? Ну, але окей, от вам, ловіть цю інформацію. Ну, тобто, хто що-небудь питається, я з ними ділюся інформацією, мені не шкода. Я знаю, є люди, які мені раніше дуже часто казали, типу, ні-ні, чуваче, не можна так щирим бути з аудиторією, тому що в результаті вони за якийсь час все про тебе дізнаються і перестануть тебе дивитись, тому що їм буде нудно. Але реальність насправді не така, тобто люди далі зі мною спілкуються і далі їм цікаво щось від мене дізнатися. Також один з найважливіших прийомів, який я собі придумав, який, по суті, не знаю, я застосовую, це... Я під час самої гри зазвичай спілкуюся зі своєю аудиторією, але я виділяю кожних 50 хвилин на таку собі міні-перерву. Тобто я ставлю гру на паузу і сиджу і просто тільки спілкуюся з глядачами, тому що, ну, щоб вони не почувалися, ніби я їх покинув на самоті. Хоч насправді під час самої гри я насправді теж з ними спілкуюся, але в результаті от так от ми сидимо і спілкуємося. От розкажи, в тебе є кілька ролей. Ти розробник, блогер, стрімер. І це таке, я б сказав би, знаєш, я так думав, що це такий ідеальний образ для всіх трьох поколінь. X, Y і Z. Ну, тобто там. А ще я актор дубляжу, це і бабусям буде зрозуміло, чим ти займаєшся. Чи часто ти представляєшся як стрімер взагалі? От, тобто яку займає цю нішу, оця роль типу, для позиціонування? Я насправді взагалі рідко, коли з кимось знайомлюсь, наприклад, в реальному житті, я нікому не кажу, що в мене є YouTube-канал, і нікому не кажу, що в мене є Twitch-канал. Тому що, я не знаю, по-перше, не хочеться їм розказувати це, бо, типу, вау-вау, ну, це якась дивина, і люди цього не завжди розуміють. А по-друге, є навпаки інша категорія людей, які неправильно починають ставитись до тебе. Тобто якось зразу, ну, тобто раніше вони до тебе ставилися, о, ти здоров. А тут ти раптом кажеш, в мене є YouTube-канал, і вони такі, о, привіт, слухай, класний, ти мій найкращий друг. Тому, коротше, я ненавиджу, коли люди мають якесь предвзяте ставлення, ну, не знаю, чи негативне, чи позитивне, в будь-якому випадку, я просто не розказую їм, ким я там займаюся, чим я займаюся, я собі просто знайомлюся з людиною, і вже, якщо пізніше якось доходить до таких питань, то вже розказую, чим я займаюся. Але, щоб я хоч раз комусь сказав, от я стрімер, ні. Зазвичай я позиціоную себе серед своїх підписників як відеоконтент-мейкер. І, типу, бо, власне, я роблю контент, якийсь вміст. Це і стріми, і відео, і ось, ну, тобто, як мінімум, візуальний вміст, а не текстовий. І ось. Але якщо хтось зазвичай мене питається, яка моя професія, то так, я їм кажу, що я програміст. Наступне питання про український стрімінг. Що ти можеш взагалі сказати, наскільки він потужний, в якому він стані, і наскільки велике і цікаве ком'юніті саме із... Ну, про стрімерів ми вже казали, тобто згадувалось питання, а вже наскільки велике саме ком'юніті глядачів? Ну, це складно сказати. Порахувати дуже, дуже складно. Я би не міг такого зробити, але... Ні, ну я кажу, образно, там не обов'язково порахувати, а так порівняти, знаєш, з англомовним і російськомовним ком'юніті. Ну, це, на жаль, не до порівняння, звісно, але з іншої сторони, от я зараз дивлюся в чат, я знаю 90% людей, які зараз в чаті пишуть, і я до будь-кого, насправді, з україномовних зайду в чат, я зазвичай знаю там всіх людей, я бачу людей по іменах і їх запам'ятовую. Особливо Зеленський, бачите? Не-не, я жартую. Тому це трошки інакше питання. Це не так само, як в американському ком'юніті чи там російському ком'юніті, де ти зайдеш до іншого стрімера і там завжди інші глядачі. Тут вже ж трошки інша ситуація. Тут глядачі... вони наші всі спільні глядачі. І... приплив нових глядачів є, але він дуже-дуже повільний. І, на жаль, якщо порівнювати російський стрімінг, де там в одного стрімера 2000 глядачів, в іншого ще 5000, в третього ще 8000, то в нас, на жаль, поки що все ще вимірюється не в тисячах і не в сотнях, а в десятках. Переважно в нижчих десятках, тобто 30-20 людей. Але це все з часом. Це тільки якраз рік тому воно все, скажімо так, бумнуло.
бо до того все було набагато ще сумніше. І на Твічі були переважно стрімери, в яких було там по 5-10 людей. Зараз все йде на... Ну, воно дуже повільно йде, але воно йде на покращення. Тому що воно не може стояти на місці. Воно в результаті все одно покращиться. Найкраще це взагалі, коли глядачі самі своїм же ж друзям рекомендують всі ці канали. Тому що таким чином це хоча б якесь дуже натуральне прибавлення аудиторії. Тобто люди приходять не за примусом, а тому що їм хтось порекомендував, і це найкраще взагалі. Угу. Ось. Але порівнювати важко, тому що ну, реально цифри зовсім інші. І от якщо ми заговорили про ком'юніті, взагалі, от ти казав, що для тебе це як така психотерапія стрімити. А чи спілкувався ти зі своїми глядачами? Навіщо вони дивляться? Що це для них? Наскільки для них це важливо? Ну, тобто, яку це роль для них грає? Це цікаво, я такого питання ніколи не задавав, для чого вони дивляться. Ну, типу, зазвичай я собі апріорі вже ставив таку думку, що якщо люди на мене підписалися, значить їм цікаві ті самі речі, які цікаві мені. Тобто, якщо вони на мене підписалися, їм цікаві сюжетні ігри, як мінімум. От, і я себе порівнював з цими людьми саме по цьому критерію, а не тому, що... Ну, тобто я не питався конкретно їх. Треба буде запитатися. Ну, люди, чому ваше слово, чому ж ви мене дивитесь? Ну, як запитаюсь, буду знати. Добре. Як тобі здається, яке взагалі майбутнє стрімінгу? Як буде розвиватися ця індустрія в світі, окремо в Україні? Ну, от може там порівняти з тим, що виникає TikTok, і зараз більше там дивляться короткі відео і знімають. Ну, не знаю, як взагалі, на твою думку, буде все змінюватись? Стрімінг – це дуже таке загальне поняття. Насправді, навіть ж є оці всякі Нетфлікси, які теж рахуються як стрімінгові платформи, тому що... Саме зупинимось... Ну, добре, я розумію. Типу, якщо мається на увазі суто про незалежних творців, які просто називають себе стрімерами, ну, я не знаю, до чого це з часом приведе, як це буде змінюватись, це тільки можна вгадувати, але я бачу, що все поки що тільки збільшується, тобто наростає. Але з часом може бути, що щось зміниться і з'явиться якась нова платформа. Наприклад, якщо брати до уваги знову ж таки ці самі ігри, раніше були популярні летсплеї. Це були ігри, ігрові відео з проходженнями. Але з часом це все переросло, насправді, дійсно, в стрімінг. І, ну, це, скажімо, така наступна стадія еволюції самих цих відео. Тому, я думаю, стрімінг – це не фінальна стадія цієї еволюції. В результаті колись придумають щось нове. Допустимо, людям всім вшиють чіпи, і далі їм будуть вже транслювати напряму в мозок різні думки або щось таке. Ну, тобто, це не фінальна стадія, ще колись щось зміниться. Але зараз, на даний момент, це цікава річ, тому що це можливість поділитися своїми думками, поділитися, почитати чужі думки і поспілкуватися. Це важливо. Плюс стрімінгом зараз багато хто почав займатися на карантині з світових зірок, з музикантів, наприклад, тощо. І це теж дуже класно. На мою думку, це жанр, який не помре, як мінімум, ще найближчі роки. Підписник тому, що це, у жартах 25, нормограю 2020. Чи все ж таки краще стрімити? Тут було питання з донатом, але я його не почув. Вибачаюсь. Ну, можна подивитися же ж на, я так розумію, донати через Донателло, так? Так. Можна зайти в, як воно називається, Донателло. Мої повідомлення. Все, я дякую тобі. Ну, так. Номограй у 2020, чи все ж таки краще стрімити? Як я й казав, це вже наступна стадія еволюції. Номограй або летсплеї зараз майже ніхто не дивиться. І стрімінг – це по факту те саме. Якщо ми беремо летсплеї, що це було? Це людина ділиться своїми враженнями про якусь конкретну гру, і все. По суті, стрімінг, ігровий стрімінг – це те саме. Людина далі, знову ж таки, ділиться якимись конкретними враженнями, але на люту отримує зразу ж фідбек від свого чату. І це набагато крутіше в тому плані. Тому очевидно, що стрімінг зараз виграє. А як ти дивишся на цю тенденцію? Я знаю, що в Південній Кореї один із найпопулярніших видів стрімінгу – це
коли людина щось їсть під час стріму. Ну, там, ну на рахунок стрімів не знаю, я знаю, що такі популярні суто відео. Тому... А є стріми, ну... так само, коли, знаєш, тобто, ти можеш поїсти разом із своїм стрімером. Ну, тобто приходиш і кажуть, що це пов'язане з тим, що ну, в таких супертехнологічних країнах люди дуже одинокі, і зараз найбільш поширений тип сім'ї – це одна людина. І вони mm-hmm. приходять додому, і їм ні з ким поїсти, а це вже традиційно склалося, ну, особливо там в азіатських країнах, що треба їсти разом з сім'єю. І от вони приходять поїсти ні з ким, і вони вмикають цей стрім і їдять разом із своїм стрімером. Ну, по-перше, не можна засуджуватись когось за їхні вподобання. Тому хочеться людям так. Нехай вони це роблять, я не проти. Ось, як я до цього ставлюся, ну це цікавий вид часу проведення. Треба спробувати і собі якось на стрімі поїсти. Ну, я взагалі думаю, що можливо так все буде змінювати, що, ну, тобто мої якісь окремі думки з приводу стріму, що, ну, в майбутньому все буде стрімитись, тільки що частина людей дивляться стрім, а менша частина стрімить. Потім вони міняються. Знаєш, ти вечором ти стрімер, а зранку ти когось дивишся вже по іншій темі. Ну так, але треба ще знайти час на роботу, тому неможливо тільки самими стрімами жити. Ну, хоча, не знаю, можливо, комусь вдається. Ось, але якщо... Ну, не знаю, цікаво. Тоді це якесь дуже неправильне майбутнє, тому що в результаті, якщо всі на світі будуть тільки стрімерами, які будуть мінятися час від часу з іншим, ну, з глядачами місцями, тоді всі заводи і все інше буде стояти, і нічого не буде далі прогресувати, і технічна революція зупиниться і стане в якусь регресію навіть, я б сказав. Тут кажуть, що, пардон, ти коли останній раз їв, на тебе YouTube забанив на стрімі. Є таке. Ні. Ну, просто треба їсти в спокої, а не сидіти і дивитися мультики, які заборонені авторським правом. Ні, я кажу про те, що можна ж працювати на заводі і одночасно стрімити. Наприклад, якщо б тебе можна. В лінзу там вбудована якась сучасна технологія, яка дозволяє тобі там без комп'ютера, без телефона стрімити, ну, наприклад, якийсь Google Lens, або ти можеш займатися програмуванням і, наприклад, робити стрім, ну, як ти працюєш, ну, і так далі. Тобто, взагалі, може так зміниться тенденція, що люди захочуть, ну, показувати абсолютно все, ну, свою діяльність і якось робити це і роботою, і стрімінгом одночасно. Ну, я це розумію, але є такий шанс, що це буде небезпечно, тому що, наприклад, той же працівник на заводі буде сидіти стрімити і одним оком читати чат, і тут, хоп, йому відрізало 4 пальці. Ну і все. Або той же ж... Хлопці, задонатьте мені, я в госпіталі. Ну, так, тому це трошечки не впевнений, що це до цього дійде, тому що, скоріш за все, якщо таке станеться, то буде дуже ряд величезних заборон. По-перше, через персональні дані і особистий простір, ну, як і було насправді з цим Google Lens. Коли його створили, дуже багато закладів в Америці позакривали, ну, тобто повісили значок, що з Google Lens заборонено заходити, тому що там люди могли щось знімати. Я думаю, це реальність, але буде величезна кількість обмежень. Так само, як з дронами. Дрони створили, але зараз майже, ну, тобто, є дуже величезна карта місць, в яких їм заборонено літати. І вони там просто блокуються автоматично. Тож, таке от. Те саме програмування. Людина буде програмувати, відволічеться і напрограмує якусь біліберду, а раптом вона працювала над якимись медичними системами. І в результаті комусь потім відріже теж руку випадково. Тебе тут питають в чаті, чи хотів би ти зробити стрім, коли ти програмуєш, чи, наприклад, ASMR-стрім? Краще одразу. ASMR і програмування. Оці. Так, створимо змінну. Приділимо до неї, не знаю, ось це значення. Не знаю, не впевнений. По-моєму, програмування це той, ну, це річ, над якою треба зупинитися, зосередитися і написати те, що тобі треба. Дуже часто, що в голову приходить якийсь алгоритм, і поки його не забув, треба швиденько його зреалізувати. А спілкуватися з чатом, то твій алгоритм вже вивітриться з голови. Не знаю. Це, ну, це лише особиста моя думка. Тобто,
Можливо, хтось може одночасно програмувати і писати, і спілкуватися з чатом, але, по-моєму, це вже така річ, над якою треба суто сконцентруватися. Ну, добре, і наостанок, що ти побажаєш майбутнім стрімерам? Побажаю не боятися. Не боятися експериментувати, не боятися пробувати, не боятися робити, займатися цим. Хочете їсти на камеру? Вперед. Хочете програмувати? Вперед. Стрімінг – це цікава річ, вона зближає з людьми, і це важливо. Це найважливіший, напевно, аспект цієї діяльності. Ось. Тому чекаємо на наступне майбутнє, де всі в світі будуть стрімерами. Все може бути, все може бути. От. Так що пробуйте, не бійтеся і не переживайте, якщо у вас перший рік буде два глядачі. Таке було і в нас усіх, так що не переживайте. Дякую тобі за твій час. Мої вітання всій твоїй спільноті глядачів. Обов'язково стану твоїм донором чи патроном. І маю надію ще побачити тебе у себе на інтерв'ю майбутньому, мабуть, з якоїсь іншої теми. І всім я тільки за. Всім до побачення. Все, всім щасливо, дякую, що були.